але зараз святе Валенці. Ми зміняємо спорядкування. Теорема про подійність зустрічі. Зустрічі у кільці були інформації. Єдиний зовнішній об'єкт, який нам знадобиться, хоча і на перших етапах побудови теорії можна і без нього обійтися, але не будемо ускладнювати, да, додаткове викладення. От єдиний зовнішній об'єкт, який не пов'язаний безпосередньо з булевими, да, змінними функціями, це є от полугрупа N0 в степені N. Да. Це просто множина да, векторів з чисельними невід'ємними координат. Це полугрупа відносно операції додавання векторів. Полугрупа. Відносно операції, якого будемо плюс визначати. На відміну від операції плюс кружочку, яка буде позначати було додавання. Ну, значить, мономіальне значення. Означає відношення, яке буде позначатися ось так. Менше або дивні, але не звичайно менше буде рівня, а таке ось на фігурну, так мовити. Да? На відміну від такого, да, відношення. Ось таке вводиться відношення на цієї полугрупи. Називається мономіальним порядкуванням. Або порядком, да? Якщо виконується такі умови, да? Значить, ну, перше, оце є лінійне спорядкування. По-друге, значить, це відношення, да? Є продовженням. Ось такого, що визначається наступним чином. Це по координатному порядкуванню. Це, звичайно, менше або дорівнює. Да? Це по координатному порядкуванню. Що визначається наступним чином? Значить, один вектор, да, з невід'ємними цілочисельними координатами альфа, значить, не перевищує бета позиції ті тоді, коли альфа і не вище бета і для усіх. Тобто, дивіться, зараз буде пояснення, але поки що, значить, лінійний порядок. Та лінійне впорядкування. Це перша умова. Друге, от це впорядкування є продовженням. Що це означає? Що якщо вектори, ну, тобто з умови, тобто умова, що А є не вище Б, да, у смислі часткового впорядкування, да, тягне умову, що альфа є не вище Б, да, у сенсі нашого впорядкування.
третя умова. Значить, якщо альфа не перевищує бета, да, а гамма – то вільний елемент групи, то звідси випливає, що альфа плюс гамма не перевищує бета плюс гамма. Так, значить, таким чином, да, мономіальне впорядкування на полугрупі, да, таких от цілочисельних, від'ємних цілочисельних векторів, да, визначається як лінійне впорядкування, ну, яке задовольняє умови, да, ось усі умови, да, і яке зберігає, так би мовити, додавання. Тобто, якщо альфа є на вищі, ніж бета, можна додати той самий вектор, да, гамма, довільний та обох частин наївності і отримати знову вірну наївність. Що таке лінійне впорядкування? Що таке часткове, ви пам'ятаєте, да, часткове впорядкування? І відношення еквівалентності, і відношення впорядкування, точніше, порядок, да, відношення, частковий порядок. Давайте нагадаємо. Частковий порядок – це рефлексивне, антисиметричне, транзитивне відношення. Ну, тобто усі властивості. Усі властивості. І цього відношення, що є мономіальне. Ну, перше. Альфа завжди на вищій нижчі. Альфа. Альфа, якщо на вищій бета, а бета на вищій нижчі альфа, то звідси випливає, що альфа не буде. Третє. Альфа на вищі бета. Бета на вищі гамма. Звідси випливає, що альфа на вищі гамма. От будь-яке відношення, що задовольняє трьох умовам, це часткове впорядкування. Часткове. Частковий порядок. От часткове відношення порядок. Оце відношення, да, от таке, воно є частковим впорядкуванням, перевірте. Ну, воно є слабким, так би мовити, впорядкуванням. Який недолік притаманний от такому? Да? Якщо ми беремо два вектори, да, то взагалі може так відбутися, що не один з них не є більше або менше, ніж інший. Да? Тобто не кожні два вектори є порівняними. У сенсі загального впорядкування. Оце слабке таке впорядкування. Воно корисне, да? Значить, є частковим, але, значить, не є лінійним. Да? А ось лінійність означає ось що, що четверта властивість. Да? Для будь-яких альфа бета або альфа не вище бета, да? Або оце лінійність, лінійний порядок. Тобто частковий, да, плюс умова 4, це лінійний. Ну, значить, і от дві умови, які виділяють саме мономіальне впорядкування. Якщо альфа на вище бета, у сенсі часткового впорядку, то альфа, значить, не перевищує бета у сенсі нашого відношення. Ну і оце ця властивість дуже, значить, і природна, так, така властивість. Значить, можна додати до обох частин наївності будь-який вектор, невід'ємний, це лише сенсі, так? Додати до обох частин будь-який вектор, і отримати знову вірну наївність. От якщо є таке впорядкування на цій полугрупі, да, то одразу ж ми отримаємо впорядкування на множині булевих векторів, які індукуються, да, заданим впорядкуванням на полугрупі. Тобто якщо замість альфа-бета брати булеві вектори, да, то ми отримаємо відношення, певне відношення лінійного порядку на множині двійкових векторів. Ми можемо занумерувати усі вектори,
булаві, да? Таким чином, щоб вони утворювали ланцюг. Ну, тобто є найменший вектор, звичайно, це буде нульовий з усіх полів. Саме молодший вектор. В сенсі нашого номінального проєктування. Далі йде якийсь там, ну, тобто можна ось таким чином, да, завжди, якщо є проєктування мономіальне, да, це вектор з усіх одиниць, звичайно, найбільше буде. Да, це вектор з усіх одиниць. Якщо альфа і, да, є булеві вектори. Їх можна упорядкувати у ланцюг. Ланцюг, да? Ну, як звичайно, будемо використовувати от, позначення стандартне. Да? Оце відношення означає за значення. Тобто один елемент є менше, да, менше іншого, якщо він є не більше, да, і не співпадає. Не співпадає. Так, одразу ж можна приклади навести таких впорядкувань, які важливі для застосування, приватні практичні, такі стандартні приклади, найчастіше, що зустрічаються. Мономіальні порядкування. Приклад один. Лексикографічне. Лексикографічне. Ну, ви пам'ятаєте, що це таке, да? Ось вектор альфа. Альфа-Н, да, він є найбільше. Ось так будемо позначати. Лекс, так? Да? Найбільше з індексом лекс. Да? Це буде означати, що йдеться саме про лексикографічне. Да? Він не вищий, ніж вектор БТН. Ну, альфа і бета є вектори з полугрупи, а ну і в степені Е. Да? Тоді і тільки, тоді за означення. Да? Коли існує І від одиниці до Н, таке, що альфа 1 дорівнює бета 1, альфа І мінус 1 дорівнює бета І мінус 1, а альфа І, ну, давайте так, не більше, а краще, менше, да? Альфа І менше, ніж бета І. Так. Ну, ось таким чином визначено порахування. Да? Значить, один вектор менше у лексикографічному сенсі, да, ніж інший. Да? Ну, якщо співпадають координати, да, починаючи з першого, да, аж до якогось там моменту, да, до моменту І. А, значить, іти координати ось таким чином. Тобто іта координата меншого є вперше менше, ніж іта координата другого. Ну, якщо один вектор є менше іншого, да, то менше або дорівнює, то як буде визначатися? Ну, менше або дорівнює. Да, тобто відношення, ось це відношення, да, визначається стандартним чином за таким вектором. Перевірте, що це порядкування мономіальне. Да. Це перша задача. Да. Перша задача на наступний раз. Тобто переконайтеся самі, да, що таке впорядкування дійсно є мономіальне. Дійсно є мономіальне. Одразу питання таке. Да? Ну, спочатку домовимося, да, що, значить, відношення будь-яке мономіальне впорядкування на векторах, да, невід'ємних цілесистемних, значить, воно переноситься на відношення впорядкування на множині мономів. Мономів. Від змінних x1, x1. Тобто, якщо в нас є мономи,
да, где альфа вектор с полудругом. Да. Ну и інший ворот саме такого вигляду. Да. Що один воном не перевищує інший, так? Якщо відповідний вектор показників не перевищує, так? Інший вектор показників. Тобто за означенням, так, тоді. За означенням тоді. Мономи можна впорядкувати. Усі мономи, так, від змінних x1, xn. Да, можна впорядкувати, ну, фактично впорядковуючи їх показники їх ступені. Показники їх ступені. Так, ну, значить, дивіться, от якщо є лексикографічне впорядкування, да, то є змінні в нас, звичайно, да, x1, x2, і далі їх все. Це будуть мономи. Це мономи. Як вони будуть впорядковані? Якщо, значить, застосовується лексикографічний порядок. Ну, вони повинні бути лінійно впорядковані, зокрема ці зміни, як і будь-які мономи. Так? Ну, ці зміни, які вектор відповідає. Тенденція і все робить, так? Ці зміни відповідають ось таким вектором, так, звичайно. Тенденція на другому місці, так? А ці зміни, тенденція на останньому. Так? Хто буде більше, а хто буде менше? Оця зміна буде найбільшою, так, x1. Тобто, дивіться, тенденція більше нуля, так? Одразу можна писати, що... Тобто лексикографічний порядок, так, він приводить до такого порядкування змінних, коли зміна з найменшим номером є найбільшою. Так, він, ну, це не зовсім зручно з природного погляду. Тобто, ну, порядковувати змінні, так, ось таким чином, щоб перша була найбільшою, так, з найменшим номером, а вона не зовсім, значить, для людини, так би мовити, з природними поглядами, не зовсім природно. І тому розглядають замість лексикографічного, зворотний лексикографічний, так краще назвати. Реверс, R-лекс. Оце лексикографічний орган, лекс, а це реверс лексикографічний. Ну, тобто, R-лекс визначається таким чином. Значить, вектор альфа є менше. Ну, ні, не більше. У сенсі R-лекс, ніж вектор бета, тоді і тільки тоді, коли вектор альфа n, альфа 1, так? Не менше, ніж ось такий. Тобто, треба вектори перевернути. Зворотному порядку переписати. Застосовується, у застосуванні криптографічних, зокрема, от такий от, значить, зворотний лексикографічний порядок. Якщо його взяти, то буде для цього порядку. Отут, значить, для цього порядку буде тут лекс треба написати. Значить, найменша зміна буде мати найменший номер. Да? Що зручно буває? Тут інший приклад, впорядкування полум'яне. Зворотний лексикографічний порядок. Важливі такі впорядкування, які, значить, зберігають степінь мономів.
Ну, під степенем розуміється сума степенів усіх змін. Тобто, значення. Мультистепінг. Мультистепінг. Вдома. В степені альфа. Є вектор альфа. Значить, степінь монома. Степінь. Це просто сума координат цього вектора. Мультистепінь. Дивері. Значить, степінь монома і степінь альфа. Це сума координат вектора. Ну, це позначається часто як ось так. Альфа і бета сполуку. Тобто, якщо степінь, не вище степеня іншого мова, той сам вектор або сам монод не перевищує інший. Ну, тобто, при такому от степеневому порядкуванні спочатку йдуть, тобто, починаючи з найменшого вектора, і йде нульовий, потім усі вектори степеня один. З однією одиницею. Ну, потім усі вектори, я маю на увазі будуть вектори, що ігри вважатися, які мають там К одиниць у записі вікову, потім вектори, що мають К плюс 1, і так далі. Ну, якщо є фактично будь-яка, задача така. Наступна. Переконайтеся, що з будь-якого впорядкування, якщо номіальне впорядкування, то можна отримати то нове відношення. Ось таке, ось таке відношення, що визначається правда. Значить, один вектор. Що визначається правилом? Що визначається за правилом? Значить, один вектор, не більше. Тоді коли, значить, або степінь першого найвище, або вони дорівнюють, та альфа найвище бета. Да, у сенсі вхідного впорядкування. У сенсі вхідного впорядкування. То це нове відношення є теж мономіальне впорядкування. Так.
Тобто з будь-якого мономіального впорядкування можна одразу отримати степенево впорядкування, так? От за допомогою цієї конструкції, що задача призначена. Так? Тобто перепорядкуйте вектори таким чином, так? Щоб спочатку йшли меншого степеня, так? Незалежно від попереднього. А якщо степені співпадають, так? То тоді вони впорядковані за вхідне. Таким чином, да, можна з будь-якого впорядкування отримати степене. І звичайно, що можна отримати степенево, да, за всіма зі зворотного лексикографічного впорядкування. Оце зворотне лексикографічне степенево, да, воно настільки часто застосовується в криптографічних додатках, що воно, ну, треба окремо, так би мовити, на нього увагу звернути. Так, да, от, значить, ще один приклад, який ілюструє попереднє твердження у виді задачі, формуємо в виді задачі, так. Значить, відношення, яке визначається так, альфа, ДРЕ. Це відношення називається, да, називається степеневим зворотним лексикографічним порядкуванням. ДРЕ часто використовується. Тобто ДРЕ – це таке впорядкування, да? Коли спочатку усі вектори, да, з невід'ємними численними координатами, зокрема булеві вектори, да, впорядковуються за степенем. За степенем. Так, а вектори однакової степені впорядковуються відповідно до зворотного лексикографічного. Ну і, значить, можна приклад навести. Щоб було видно, да? Ну, просто щоб це було наочно видно, да? Як вони можуть бути впорядковані. Дві полі вектори відносно цього степеневого впорядкування. Хочу час не витрачати. На розтуму, да? Я просто перепишу. Так. Чисто буде. Да. Ну, я їй буду писати ці вектори довжини 3. Так, тут приклад. Так, я. Подовжені вектори довжини 3 булові відносно цього впорядкування. Ну, ДРЕ писати не буду, та й десь самопередньому про це впорядковування. Ось такі. Усі 8 векторів, вони
можуть бути значним чином впорядковані. Чи є запитання стосовно цієї частини? По впорядкуванню. Він настільки часто застосовується в криптографічних алгоритмах, ДРЕ, що про нього треба просто сказати саме тому, що найчастіше.